Радужные друзья. И что вы думаете? Я не знаю. Другая часть. Начинаем. Я иду на экскурсию. Я всегда пошел, я уже 4 раза все проходил. И нахалился. Покажу их
Тут. Ці ігри грають два Артема. Добре. Дві. І номер такий самий. Ну, це теж це ти. Ні. Два. Двоє. Мене скуперили, наверно. Ніхто з косарі. Востай. Вірусі. І його назвали Артем. І ще розкачали рол. Бокс.